It's Natalia Bizova's class, Chatterbox 1, Unit 1, Adventure 4. This is Woody. Балакун, говорун, ми можемо навіть сказати базікало, так перекладається Chatterbox. Розділ 1, пригода 4, це Woody. Отож, ми з тобою зібрали вже непогану команду разом із Зоко маленькі літери. Давай назвемо їх ще раз, адже чим швидше ми їх набираємо, тим швидше ми, може, і спіймаємо містера Екса. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Adventure number 4 begins. Пригода номер 4 розпочинається. А розпочинається вона з того, що з'явився містер Екс. Давай подивимося його пригоду. Як бачиш, містер Екс досить хитрий злочинець, і поліції не вдалося його ще спіймати. Тому поліція повісила ось таке оголошення: City Police, міська поліція, wanted, розшукується. Коли когось розшукують, розміщають його фото і пишуть слово «розшукується», wanted. Ну що ж, нам доведеться допомагати поліції. І отож, давай сьогодні візьмемо не лише маленькі літери, а й великі літери в допомогу. Давай назвемо їх в швидкому темпі. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ну що ж, я гадаю, що тепер тобі треба записати їх до зошита, і вони будуть теж нам допомагати ловити містера Екса. А у нас сьогодні з'являється ще один помічник. Ось поглянь заголовок нашої історії. This is Woody. Як ти здогадався, це з'явиться у нас Вуді. Але перш ніж ми його побачимо, зараз ми подивимося, як першими з нами віталися Попі, Бін, Зоко, як тренувалися швидко розмовляти літери, а потім ще й послухаємо, а як же приєднався Вуді. One by Derek Strange. Side one. Unit one. Cassette section one. Listen and repeat. Hello, I'm Poppy. Hello. I'm Bean. Hello, I'm Zoko.
What's your name? Ой, ти можеш відповісти. My name's... Well done. Unit 1. Cassette section 2. Listen and sing. Давай спробуємо встигати. Перша наша спроба. Більш швидка. А тепер шалений темп. Давай подивимося, як же з'явився Вуді. Unit 1. Cassette section 3. This is Woody. Hello. Hello. What's your name? My name's Woody. Who's this? This is Bean. Hello, Woody. Hello, Bean. Woody! Goodbye, Poppy. Goodbye, Bean. Ну що ж, давай уважно роздивимося, що там відбувалося. Cassette section. Отож, дивимося. This is Woody. До речі, зверни увагу, в заголовках досить часто всі літери пишуться з великої букви. Бачиш, ось вони всі. This is Woody. Це Woody. Це парк атракціонів. І, схоже, наші герої тренуються, щоб виступити в пошук містера Екса. Ти впізнаєш тут. This is Bean, схоже. This is Poppy. І раптом Poppy побачила, хтось виповзає. І сказала «Hello, привіт». І у відповідь почула «Hello, привіт». Далі Поппі запитує «What's your name?» «Як тебе звати?» «My name's Woody». «Мене звати Woody». Ну ось він. Тим часом, схоже, звідси спустився по канату і зірвався Бін. Вуді запитує «Who's this?» «Хто це?» На що Поппі відповідає «This is Bean». «Це Бін». Що ж було далі? Hello, Woody. Привіт, Woody, сказав у нас Bean. Hello, Bean. Привіт, Bean, сказав, ось бачите, і Woody. Тим часом з іншого боку хтось погукав. Woody! Тоді Woody прийшлося залишати їх, і він сказав Goodbye, Poppy. Goodbye, Bean. До побачення, Poppy. До побачення, Bean. Ну що ж, давай з тобою прочитаємо все це разом. This is Woody. Hello. Hello. What's your name? My name's Woody. Who's this? This is Bean. Hello, Woody. Hello, Bean. Woody. Goodbye, Poppy. Goodbye, Bean. Ось така цікава історія. А тим часом, а ти вже пам'ятаєш, кого тут як звати? Адже у нас тепер такі герої. Zuko, Woody, Bean, Poppy. Who's this? Хто це? Запитують тебе. Who's this? This is... Yes, Poppy. Who's this? This is... Bean. Who's this?
This is Woody. And who's this? This is Zuko. Right. Get to work. Берися за діло. Нашим героям досить часто доводиться маскуватися. Бачиш, щоб їх не можна було впізнати. Але ж ти ж допоможеш зараз їх розмаскувати. Ось дивись, що тут написано. This is Woody. This is Poppy. This is Zuko. This is Bean. Якщо ми уважно подивимося, то нам підходить, звісно. This is Zuko. Це Zuko. Ми його впізнаємо. And who's this? А от хто це? Будемо вибирати. Як ти гадаєш? This is... Правильна відповідь – Bean. Щоб переконатися, чи правильно в нас вийшло, ти можеш зробити скріншот, потім роздрукувати цю картинку і з'єднати правильно літери. Дивись, яких треба з'єднувати. Так, як у нас іде алфавіт. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Якщо ти олівцем все це з'єднаєш, тоді перевір, чи правильно ми назвали, що це Bean. А тим часом у тебе ще дві треба розмаскувати. Фотографії наші, давай подивимося, who's this? А хто ж тоді це? Як ти думаєш, якщо ти правильно всі букви тут з'єднаєш, що в тебе вийде? This is Woody, в нас є варіант. This is Poppy, this is Zuko, this is Bean. Ну, ми вже використали, здається, з тобою this is Bean. Давай виберемо з цих трьох варіантів. This is... Poppy, yes, that's right. And who's this? А хто це? This is Woody. А це наш Woody, з яким ми познайомились. Але ти знаєш, що наші герої можуть перевтілюватися в різний вік. Вони стають старші, менші. Так, наприклад, ти впізнаєш тут? Who's this? А хто це з наших героїв? This is Woody. Who's this? This is... Poppy, who's this? This is Bean. Давай подивимося, що вони тут кажуть. Woody запитував, what's your name? Як тебе звати? Who's this? Хто це? Він питав. Він ще казав, hello, Poppy. Привіт, Poppy. I'm Woody. Я Woody. А що казала в нас Poppy? Вона казала, hello, Woody. Привіт, Woody. Що казав Bean? My name's Bean. Мене звати Bean. This is Poppy. Це Poppy. А тепер давай глянемо, як правильно з'єднати кожне питання з відповіддю, з реплікою на нього. What's your name? Як тебе звати? Де ж тут правильна тепер відповідь? Як ти гадаєш, вибирай між A, B, C? Yeah, the correct answer is my name's Bean. Мене звати Bean. Who's this? Хто це? Де правильне продовження? Хто це питали? This is Poppy. Це Poppy. Правильна відповідь. Hello, Poppy. Привіт, Poppy. I'm Woody. Де продовження? Hello, Woody. Привіт, Woody. А тепер давай з тобою прочитаємо питання і яка була на нього відповідь. What's your name? Відповідь. My name's Bean. Who's this? Відповідь. This is Poppy. Hello, Poppy. I'm Woody. Hello, Woody. Зоко нам приготував завдання, де прийдеться шукати слова, які ми щойно чули. Hello, наприклад, привіт, давай спробуємо знайти. Ти хто найде перший, ти чи я? H – перша літера, O – остання. Шукаємо, ось я вже знайшла H, але тут немає. Oh, here it is. Ось воно. Hello. What? What перекладається що або який, яка, яке, наприклад, твоє ім'я. What's your name, кажуть. What, яке. Перша літера W, остання T. Yes, here it is. What? Who? Хто?
хто, коли ми запитували who's this, who. Перша W, остання O. Шукаємо, шукаємо. Who? Where is who? I can't see W. Yeah, here it is. Who? This is the word who. Ось слово who. Name, ім'я, звати як ім'я. N-E. N, no. No, I can't see. Yeah, here it is. Name, N, і в кінці E. Я не знаю, чи ти мене опережаєш, чи я тебе. Yes, так. Будемо шукати yes. Перша Y, остання S. Перша, можливо, вон там десь заховалась. Y. Yeah, here it is. Yes. Я знайшла ось так. Слово було так. Наступне слово, яке ми шукаємо. No, ні. N-O, N, N, L, here it is, no. Your, твоє або ваше, буде однаково, твоє і ваше однаково, your. Так, Y, перша літера Y, остання A. Y, oh, here it is, Зубко нам сам знайшов це слово, your. My, моє, M, Y. M, yes, here it is, ось воно, my, і останнє, goodbye, goodbye, перша літера G, а остання E, шукаємо G, oh, I see, goodbye, ну, я не знаю, скільки раз ти мене опередив і хто з нас виграв, але ти точно знаєш, чи вдалося тобі виграти, чи ні. А ми тим часом рухаємося далі, адже ми непогано сьогодні потренувалися, і в нас лишився час, щоб ще пограти одну гру. Подивись, a game – гра. Яку ж гру грали діти? Гра була така. Одному із учасників зав'язують очі якоюсь хустинкою, так щоб той, хто з хустинкою, не бачив інших, лише чув. Інші учасники гри вітаються з ним або з нею, з тим, в кого зав'язані очі хустинкою. Наприклад, хлопчик каже «Hello, Kate!» «Привіт, Kate!» А вона повинна відгадати, хто це говорить. Тому її запитують «Who's this?» «Хто це?» Вона, почувши лише голос, по голосу каже «Ken!» На що хлопчик їй відповідає «Yes! Well done!» «Так, молодець!» Отже, якщо ти щойно уважно слухав, ти почув ще два учасники нашої команди. То як звалася ця дівчинка? Who's this? Хто це? This is... Як її назвав Кен? This is Kate. А хто ж це? Who's this? Як назвала Кейт його? This is Кен. І так у нас ще два учасники. Кейт... І Кен. А твоє завдання буде намалювати твою власну гру. Ти можеш намалювати своїх учасників і тут поставити того, кого ти хочеш. Дівчинці дати своє ім'я і написати hello, написати, звісно, who's this, hello, і написати ім'я, як ти думаєш, хто ще бере участь тут зав'язаною хустинкою на очах. А також потім дати ім'я цьому хлопчику, адже вона відгадає ім'я. Тут може бути Ілля, Даня, Саша, Наташа, будь-хто. І потім yes, well done, так, молодець. Адже в усіх іграх хтось обов'язково перемагає. Отож, я гадаю, що ти не забув, що треба написати великі літери алфавіту, вміти гарно їх прочитати на аудіо, на якому темпі, в якому ти зможеш, а також намалювати свою гру. See you next time. Побачимося в наступній пригоді.